68-річна Олена Шарікова з Краматорського району готує пиріг за домашнім рецептом на спільній кухні в адмінбудівлі Антонінського ремонтно-транспортного підприємства, де, розповіла, облаштувалася разом із донькою та онукою. Для родини дуже смачно, він же підійде потім. В Антонінській селищній об'єднаній тергромаді, зі слів першого заступника голови Юрія Кондратюка, живуть 560 вимушених переселенців. 23 з них мешкають в адмінбудівлі підприємства, адаптовані під житло. Тут ми, значить, своїми силами, за свій кошт, зробили тут ремонт повністю, тому що це було зовсім інше. Тут зробили він кухоньку, от, якщо можна, прийдеться задатися. Тут облаштували душові, стиральні машини. Все необхідне для того, щоб можна було більш-менш нормально проживати. 16 тутешніх мешканців – вимушені переселенці з Краматорського району, розповіла одна з них Людмила Шарікова. Більшість – похилого віку. Жінка говорить, як в квітні минулого року виїжджала з Донеччини на Хмельниччину. Дуже багато люду. В цих, коли виїжджали в поїздах, в вагонах, були по 8 чоловік. У 8 людей дуже тяжко, з дітьми, то з маленьких, з собаками, то з кишками. Ну, я кажу, ну дуже тяжко. Це треба пережити, так і не розкажеш. Олег Мороз приїхав із Херсона. В Антонінах, розповів, знайшов житло і працює за програмою благодійного фонду «Карітас Хмельницький» з виконання суспільно-корисних робіт. Робить ремонт в кімнаті для переселенців. Дрова закидували через вікно, і було все побито. Тобто стіни були взагалі побиті. Тобто ми все заштукатурили. Осталося все побілити, покрасити, і кімната буде готова для переселенців. У будівлі, перероблені під житло, вимушені переселенці живуть безоплатно, розповів директор підприємства Олександр Томчук. За комунальні, як то кажуть, ми вже на свої, як то кажуть, взяли просто на свої затрати, витрати, тобто за комунальні вони не платять. Вода, електроенергія, це, як то кажуть, електроенергія, як то кажуть, по державної програмі, то має відшкодовуватись. Ну, ще, допустимо, відшкодування у нас таке, як такого не було. Зі слів Олександра Томчука, в приміщенні є два вільних ліжко-місця. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.